Історія української корупції або американська сага Павла Лазаренка. Відомий український журналіст Вахтан Кіпіані презентував миколаївським студентам книгу про одіозного політика Павла Лазаренка. Це вже третя книга, випущена інтернет-ресурсом «Історична правда» за 3 роки його існування. Життя одного з найвпливовіших політиків України, пік його кар'єри та падіння, кулуарні інтриги та відносини з Леонідом Кучмою і Юлією Тимошенко. Усе це у новій книзі Сергія Лещенка «Американська сага» Павла Лазаренка. Журналістське розслідування і політичний трилер – усе в одному флаконі, як і написано в анотації. А ще цікаве чтиво та пересторога нинішнім можновладцям, стверджують видавці. Бачимо в цій книжці, як людина згори, так би мовити, падає на самий низ, в тюрму, в якій проводить 10 років, лише тому, що він не знав, як наїстись, так би мовити, грошей, ресурсів, посад і так далі. І ця книга в цьому сенсі неймовірно важлива, це такий підручник для українських політиків. Її треба прочитати, якщо вони не хочуть так само сісти на 10 років, як Лазаренко. Американська сага Павла Лазаренка – приклад, як розрізнені журналістські статті перетворюються в єдину книгу, а журналіст виростає в письменника. Презентував нове видання редактор «Історичної правди» Вахтан Кіпіані. Місце також вибрали не випадково – Чорноморський державний університет, поява якого безпосередньо пов'язана з Лазаренком. Постать Павла Лазаренка, особливо для нашого університету, вона є неоднозначною, тому що, з одного боку, під постановою Кабінету міністрів про створення нашого університету стоїть підпис саме Павла Івановича Лазаренко. Щороку по одній книзі. Така ініціатива інтернет-видання «Історична правда». У час електронних гаджетів ті переконані, паперова книга варта, аби бути виданою. А американську сагу рекомендують читати усім – від студента до політика, аби, як то кажуть, у власному житті не наробити дурниць. Тетяна Коренківська, Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».